Сьогодні, 9 червня, в обласному центрі Закарпаття, зареєстрованим у місті внутрішньопереміщеним особам, роздали понад сотню продуктових наборів. Кожен з них складався з макаронів, круп, картоплі, води, солодощів та консервів. Отримати допомогу вже традиційно можна було у совиному гнізді. Підготували 100 наборів, зареєструвалося близько 115 чоловік. Після того, як списки були уточнені, передивилися повтори, не повтори, залишилось 104, відповідно 104 набори підготували. Це є одноразова допомога і ми фільтруємо просто тих, хто повторно реєструється, тому що внутрішньопереміщених осіб дуже багато і кожен хоче отримати якусь допомогу, відповідно стараємося так, щоб по максимуму надати її людям. У совиному гнізді видача гуманітарної допомоги розпочалась з перших днів повномасштабної війни в Україні. Якщо раніше тут роздавали допомогу майже цілодобово, то зараз кожен конкретний день розрахований на певну категорію громадян чи видачу соціальних наборів. Та попри структурування гуманітарки та полегшення роботи волонтерам, охочих отримати допомогу й досі вистачає.